Аби людська необачність не обернулася лихом, прикарпатців попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку. Особливо пильними із вогнем рятувальники закликають бути найближчі декілька днів. Пожежа може виникнути навіть від найменшої іскри, і тому рятувальники Прикарпаття просять мешканців нашої області утриматись на період найвищого класу пожежної небезпеки від відвідин лісової місцевості. Хто все ж таки вирушить в гори, обов'язково дотриматись правил пожежної безпеки. В лісі зараз дуже суха лісова підстилка, пожежа може виникнути дуже швидко, поширитись на значну площу, тому дуже просимо дотриматись правил пожежної безпеки, не розводити багаття в лісі, дотриматись всіх правил і слідкувати за дітьми. Найчастіше причиною масштабних загорянь в екосистемах, наголошують рятувальники, стають саме люди. Тож вкотре закликають їх до свідомості. Мовляв, у час війни надзвичайники і так працюють у посиленому режимі, а гасіння таких пожеж вимагає залучення чималого ресурсу. З початку року у нас було вже зафіксовано 4 лісові пожежі, які зайняли дуже велику площу, і гасіння таких пожеж ускладнювалося сильними поривами вітру, сухою такою вітряною погодою. Залучається до ліквідації таких пожеж значний матеріальний і людський ресурс рятувальників. Під час спекотних вихідних рятувальники очікують ажіотажу і на місцевих водоймах. Відтак просять прикарпатців пам'ятати правила безпечного відпочинку та бути максимально обережними біля води. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.